Згідно діючого законодавства, при реалізації підакцизних товарів в чеку обов'язково потрібно зазначати код товарної підкатегорії згідно з УКТЗЕД. У сервісі SOTA Каса коди УКТЗЕД заносяться в чек автоматично, якщо в номенклатурі товарів їх зазначено. Тож перед початком продажів потрібно перевірити в довіднику відповідні записи на наявність коду УКТЗЕД. Для цього перейдіть в розділ «Номенклатура». Код УКТЗЕД відображено у відповідній колонці. Перевірте всі записи і якщо для певного товару необхідно додати цей код, встановіть позначку біля нього та натисніть кнопку «Редагувати». Заповніть поле «Код УКТЗЕД» і натисніть «Ок». Крім коду УКТЗЕД, при реалізації алкогольних виробів фіскальний чек має містити цифрове значення штрихового коду товару. Для того, щоб цей реквізит зазначався в чеку, перейдіть в розділ «Налаштування» і відкрийте вкладку «Додатково». У полі «Виводити штрих-код за наявності» оберіть потрібний варіант і натисніть «Зберегти налаштування». Також перевірте, що значення штрих-коду товару занесено в номенклатуру. Після виконання налаштувань під час реалізації підакцизних товарів в зареєстрований фіскальний чек буде заноситись інформація про значення штрихового коду товару та код товарної підкатегорії згідно з УКТЗЕД.